по передачі аеропорту був у нас на нараді в аеропорту міністр Бурбак Максим Юрійович, ми обговорили ці питання. Розуміння щодо передачі було і зі сторони міської ради, і зі сторони міністерства. На жаль, процедури передачі, потім тендерні процедури у нас в країні таким чином зроблені, щоб якби ми пішли цим шляхом, тобто це дійсно врятувало би у нас ситуацію, але тоді би прийшлось відмінити той тендер, який був оголошений міською радою, після того передача на сесії в державну власність самої смуги, не земельної, не землі, а виключно злітно-посадкової смуги. Після цього тендер оголошується міністерством. В результаті роботи можна було би розпочати в кращому випадку в жовтні місяці, а в гіршому випадку навесні наступного року. Тобто в результаті ми би цілий рік знову втратили на те, що аеропорт би не працював. Тобто ідея була хороша, але, на жаль, зреалізувати при нашому законодавстві її швидко неможливо. Тому прийдеться нам за міські гроші ремонтувати злітно-посадкову смугу, тому що іншого шляху врятувати аеропорт, ніж зремонтувати злітно-посадкову смугу, немає. Кошти витрачати ми не можемо на утримання, на просто як фінансову допомогу підприємству, а заробляти вони можуть тільки одним чином, приймаючи і відправляючи літаки. Тому відповідь така, будемо працювати за міські гроші.